1-1-1-1, 2-2, мене добре чути. Доброго дня, чат, всім привіт. Добрий день, продовжуємо. Другий день PGL Arlington Major 2022. За мікрофоном Double Espresso, зі мною тут так само має бути Євген. Та й таке, Євген. Доброго зорочка. Так, доброго дня, доброго дня. Так, дивіться, чат, швиденько відразу скачіть, що зі звуком, чи можливо... Треба кого крутити, кого не треба. І якщо ви чуєте в мене людина-сусіда, на жаль, не можу його пофіксити. Загангати теж не можу, він в БКБ, тому так. Так, тут вже драфт. Так, якби в мене є тут аналітика. Ага, є таке. Все, будь ласка, власне, тут зелений герой, жовтий якийсь, на коні герой, на герой з якоюсь енлавом на спині. От, будь ласка, можете, якби, розказати... Глядачам, що, куди, хто це все. Можу розказати, дивись. Кріпи ще не вийшли, да? Кріпи ще не вийшли. Я можу тобі сказати, що вже LGG виграли. Так. Бачу цього мужика з лавом, він там просрочений, типу батарея сівша в нього. Не працює цей герой. Ага. От. А ще він на ньому буде грати Себастіан, то він вище не працює. Угу. От. Цей, от якби далі можна не дивитися. А так по драфту непогано. У нас легендарний Фуріон від ЛДЖД з Тускарчиком на одній лінії, Джагер, Віверна на топі. Я думаю, що це легко. Це буде дуже легко. Це легко. Ну, я теж бачив вчора краєм ока, що Маджі брали цього Шакера, поки там... Причому, я так зрозумів, він купив лінзу першим артефактом. Так, так, так. А не, блін, ти дивився ту гру? Я ж коментував її. А, я щось там після матчу виглянув, такий, типу, окей. Ну, цікаво, що OG вчора зіграли дві серії, а LG зіграли одну, LG виграли 2-0. Я коментував її, і там проти талонів, і це було просто без шансів. На максимальному чилі зайшли дві по 20 і вийшли. І OG тим часом зіграли дві серії, і з рахунком один кожного. Тому якби поки виглядає чисто так, що LGD, знаєш, по вчорашній одній серії ти такий думаєш, а оце вже якісь такі серйозні хлопці, не там, де вони бігають, щось фаняться на DPC і тому подібне. Зараз вони прям, не знаю, кльова була, коротше, серія. Не дивлячись на те, що талони лузнули 2-0, там прям було цікаво. Те, що у нас так зіграв вчора. Астери, здається, я дивився. Та Астери зіграли теж. Тільки Астери дві серії виграли свої. Ну, в них супротивники були не найсильніші. Evil Geniuses, якби, пушка і Entity, якби. Так що Астери виграли. Ядро до тої пушки, ні? Що, да. Пушка, ну, ядро до пушки. Да, 100%. Китайські колективи сильно виглядають, і вони в своєму регіоні демонстрували якийсь next level. Я коли заходив коментувати на Західну Європу, там були такі дні, що мене заставляли мучитись, то навіть не порівнювалось те, що відбувається в Китаї, і те, що відбувається там в Східній чи Західній Європі. Якісь просто прірва між ними. І от ми маємо мажор, ми маємо демонстрацію тих самих вмінь, тих самих заготовок і реалізації. Так що... Я думаю, що китайці будуть в топі всі, має бути. Ну, поки від OG 0 заготовок, я бачу, як на мене. Bristol Back, Kotl, ладно, Shaker, типу, окей. Але в загальному цього самого вайпера ми бачили. Зараз знову Мар буде стояти, 40 хвилин там фармити, і гра завершиться. Так він програє, дивись. У нього лінія супер складна. Він, типу, вайпер плюс Shaker, я так розумію, буде проти Джагера в інтервіверне. Як ти маєш на Джагер, як ти на вайпер від 280 мовспіду маєш грати проти Джагера? Ну, фісурою, ну... Тут просто кожна атака, кожна із команд, типу, нападає Джагер з Віверною, там 100% вайпер когось розміняє. І навпаки так само. Але лінія це кльова. Я тут що, і причому, що як не свапне, то Скара до Джагера, а Віверну до Фуріона і навпаки. В будь-якому випадку супорти прям гарно підстакаються, скажімо так, під своїх корів. Це при тому, що в Насінгтосе є Last Peak. Ага, і вони думають, до речі, що це не буде мідовий Котл. А чого? Це прям геть може бути, мені здається, мідовий Котл, і вони можуть добрати ще щось. Найсталкер, от. Да. Вони просто побанили поганих героїв. Ну, але щось з Шейкера хтось ще вчора брав.
Була. Бізкости брали. Да, пожерли. Да. Пожерли в дві лопати просто. Бізкости поки взагалі, вони навіть Наві програли. А Наві погано грають. І в Наві прям драфти дуже погані. Можливо, ще грають таке. Але драфти, там вони якусь луну, коротше, пікають, якої ніхто не грає, і, типу, програють за 25 хвилин. Ой. Імбир. До речі, непогано поки. Станів немає, абсолютно ніяких. Що, Курсаві Верний і Панч Тоскара? Добре, Сноубол Тоскара ще, ну... Слабесенько. Ембер, до речі, непогано виглядає, мені подобається. І що класно, Ембер з Лонгренджа, Форси, Джагера, Бетфюрі. Це Мідова Віверна. Це Мідова Віверна. Піжди. Да, Мідова Віверна. Ну мало, я подумав, може щось це. Мідова Віверна. Блін. Я, мені не дуже подобається інча. От взагалі. Я знаю, що ти великий не фанат інчантру. Ні, типу, лейн вона класно стоїть, але по грі герой такий, типу, що, ну. Якийсь біжить, от щось таке. Ну, коротше, не знаю, мені. Але ясно, що це знову ж таки, знаєш, якісь флешбеки з пабліка і компетитів дота важко порівнюється. Не знаю, я суто по драфту, напевно. От, блін, оцей шейкер з лінзою настільки... Це псує просто. Відбива... Ти дивишся на нього? Да. Відбиває бажання ставити на них, що не знаю. Ні, я все одно на драфт в GD поставлю. Не вірю в цього шейкера на 5. Я не вірю в шейкера на 5 більше, ніж в інчу на 5. От. О, це правильно. Поважно. Я десь так само думки такої ж. Просто я вже бачив реалізацію цього шейкера. Щоб ти розумів, він купує собі транквілку, він робить далі Soul Ring, потім він купує лінзу, потім він купує шарт, і після того бере... Ага, І ні разу він ехослем не дав за гру. Жодного разу я не побачив його. Нуль ехослемів. Може десь кріпів фармив ним, ну, але то таке. Ні, ну то там... Стінгер хоч якийсь, типу, давав ехослеми. Ну, не якийсь там, навіть парочка була таких середньої паршивості. А тут прям взагалі ніяких не було. Окей, так. Робимо отак. Та що, ти на кого ставиш? Я не LGG, я шейкера побачив, я вже проще попрощався з ними. Відразу, да? Так, лопатку взяв, поховав і так далі. Я так. Навіть не граю в ці ігри. Ага, до речі, коефіцієнти чомусь... Від партнера трансляції GGBet залочені, так то, але скажу вам так, що перед матчем коефіцієнти були 6 на серію на OG, 6-21 здається, що OG типу виграє 2 гри, і один і з копійочками на LGD. І власне на от зараз відкрили коефіцієнти 2 на LGD і 6-22 на OG. На серії, якщо не помиляюся, я дивився 1-1, то там коефіцієнт на OG 2 з копійками, майже 3. От приблизно, мені здається, це от десь в такому ключі, напевно, може працювати. В принципі, можливо, трошки, якщо абстрагуватись від шейкера, коефіцієнт на OG завеликий, ну, але це таке. Ну, в будь-якому випадку, чат ви знаєте, посилання під трансляцією і там перейти за ним, можете отримати, власне, фрі бет. От. Що? Перша гра першого ботва. У нас 4 ботва на сьогодні. Double Espresso, Тайтеке, Мінкаст UA, Major. Поїхали дивитись. І що ми бачимо вже? Чоп, по рунках розійшлися. Дві рунки забрали у нас поки що LGD. За третьою біжать. Три рунки забрали LGD. Три рунки. Ну так дивись, ні Viper, ні Shaker не були на руні. Так, те, що вони забрали одну, це вже добре. Я хочу глянути, да, що вони будуть робити. Тут прикольно, що ось Y вже сходив, забанив Ancient в LGD. Ну, Ой, LGD. LGD збанили Ancient OG. Розуміють, що буде цей. Так, ну що, він буде бан? Типа, ага, аж тут. Він це вже вдруге. А що, як думаєш, чого фісура не прям на базі? Так на базі була фісура. А, це вже друга була? Я не побачив. Я не побачив. А, окей. Ну, непогано. В такому, звичайно, моменті підпулити отак лінію вайперу прям not bad. І він вже оце тьфу. Фу, це, ні, ну це прям сильно душна штука. Як вони так стоять на цій віверні? Я от скільки дивлюся,
Вчора Мікі стояв на центральній лінії на Віверні і всіх кріпів дубив. І зараз на Сінтусей це саме робить. Ну там 51 демеджа, да. Як? Як? Кожен вже вдруге, я дивлюся. Тобто це не щось незвичайне. Да. Причому, що ж знаєш, коли нею б'єш кріпа, такий даєш тичку і немає відчуття, що ти дав демедж, да? Ти дивишся, в кріпа відділилось 2 хп. Я згоден, згоден. Віверни гидка немає цієї атаки. Прям гидка і демеджа, прям супер. От він задинає зараз Вембера кріпа, де Вембера 63 демеджа. В нього на десятку демеджа менше, причому що... Ну, Вембера я так от дивлюсь, НТС ну, непогано Бізєма пробиває, в Бізєма ще немає щиточка, його прям так, не подобається. Якого щиточка? Ти що, випив? Якого щиточка? Якого щиточка? Про Малшолда? Чи ти про Флеймгуард? Флеймгуард? Ні, я то випив, але типу щиточка в нього ніби немає, то якщо... Це правда. Да. І що, як? Розповідай. Нормально, мені подобається. Кожен раз так робити. Сінкью на тобі нападає на Юрагі, Фейдбіан, і Сінкью так непогано вписався. А що це вони? А, тільки Сінкью стік привіз. Ну... Окей, окей, хай буде. Ну, мені здається, що робив замейчі важливіше, ніж купити стіки. Навіть проти Брістлбека. Там на першому рівні демедж тобі цей додатковий потрібен, щоб кріпів добувати. Ні, на Фуріоні це ясно, я про цього. Я про таски-даски. Але чесно кажучи, в LGD небагато героїв, які добре вбивають Брістлбека. Немає хто повертає його обличчям, да? Немає якогось Silver Age'а. Для Брістлбека не виглядає насправді гра доволі, ну знаєш, складною. От. Вайпер в його команді, тому в принципі, ясно, що коли гра розкачається, умовний Джагер може купити собі Сільвер, Фаріон може купити Сільвер, Віверна хоче купити собі от Шадоблейд, Аганім Шадоблейд, літати в цьому, це по хайграунду в Інвізі. І Віверна ще може собі Віжблейд взяти, яка, який, типу, непогано працює на спаралі проти Брістлбека, це сповільнення, той True Strike і класний айтем. Не здивуюсь, якщо Фейдбіян собі його теж візьме. Ну, не здивуюсь. Але жадібний герой в LGG. Я так дивлюсь, і всім трьом треба фарм, і всім трьом потрібно ну, багатько фарма. А там якби Амарченко, який АФК качає бот. Шейкеру треба теж якийсь прикол купити. Котел прийшов, дві задувки дав і до побачення на боті. Ой-ой-ой, там. Аме, а в нього немає цього. А як, я чого вони відпустили? Ну, щоб... Ну, не зрозуміло. Вони, може, ти наливав їм, чи ні? Ну, якби... Вони просили, я б налив. Так, на міду там... А, на міду це просто ротація під руну. О, неприємно, до речі, візьмемо пастий ботл, і там тайга, що, буде забирати баунті? Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну, коротше, типу... Неприємненький момент, хоча лишив йому ніби рунку. Тайга далі тусується, вже просто 10 секунд тут бігає туди-сюди. Окей, окей, хай буде. На біду виходить зараз на Сінктосея, і, скоріш за все, на Сінктосей помирає. Тут ще коні прибігли. І що, це буде ФБ? 10 штук, скільки? Не все так просто, летять сюди, спінтербаст через кріпа, добре. Пелків Фуріон, Сінкью так само тут, мають Бізієма забрати, він з Бізієм, бігти за Себастіаном. Себастіана є ще фейрік, але... Сюди, ні. Стіна. А ще? Паркан, нормально. Так, да, да, нормально, нормально. Нічого не погано. А хто, чекай, забрав ФБ з насіх, хто це? Себ. А... Ти пофіг, чесно кажучи. Ну, типу, забрали... Якби ще Ембер забрав, було б, звичайно, приємніше, а так, в загальному. Розміняли? Я рахую, що це... Розміняли, значить, не на фідео. Такого придумав. Не вано. Ні, ну все правильно. Хлопці, та я в цій грі помер, я кур'єра куплю в наступній. Та? Десь так? Так, так. Так, було таке. Так, ну окей, йдемося далі. Ага, от Фейдбіан, як і Челіс, вчора ми тут визначали, хто кращий, і зійшлись на тому, що, напевно, ну я став трошки на Челіса більше, як Фуріон, Фуріона як такого, а тут Фейдбіан робить схожий мув, просто купує весел. От, окей, окей, мені подобається, тому що тут китайські Фуріони не грають однотипно, він, типу, купує от щось
перший їх один-два артефакти, такі, як треба в грі, а далі собі там робить БКБ, якийсь майл і от щось типу того. Але от там Чилі, спомню, грав одну гру, в нього був Vessel Pipe. Це нормально. Про ну, типу, він ти, там цей. Ти не забираєш фарм, ти не забираєш фарм свого кора, ти не з'їдаєш його, ти не, не знаю, не виходиш якогось late carry, але ти зразу активніше можеш бути. Я фарюю на боті, на боті, Амар, тут кентавр застанов і все. І вже з пеньками пуш пішов. Трошки поб'ють тавер, навряд чи вб'ють, звичайно, але... Але... А вайпера ТП-шка є... Десь секунд. Ну, нема більше пеньків викликати, і, в принципі, все. Сюди так само... Ембер прийшов. Ну, рятує вежу. Ладно, подефали. Але тим часом на міду. Віктор Верна стоїть, качається. Все чудово. Що-що ауді вміють в цей пуш грати, тому що вони самі що так от реалізовували своїх героїв по вчорашній грі, вони просто стягуються докупи і йдуть пушити. От, значить, якщо вони вміють так і пушити, значить вони вміють і проти цього, і відпушувати вони вміють. І все правильно роблять, тому що віддавати просто так швидко в бежі не потрібно. Так, ну що, глянемо, що буде робити далі цей вайпер. Тому що герой супер схожий з Веномансером. Ну, типу, він стоїть лінію класно, бо багато шкоди з яду і тому подібне, але він не повороткий, у нього 320 месу, у нього фуріончик нападає, прилітає зі спортами і все. Якщо б його ще разок вбити, я думаю, там гра сильно погіршиться. Так, а що там тут Котл девардить? І тут Віжен вже Сінк'ю поставив. Сінк'ю... Опс в центрі поставив, not bad. Ультимейт, Віверна, ти що робиш? Соло кіл! Соло. Просто я задушений Везер. Я на Віверні. Ну, це типу, що я, так, да. Ні, гарно, 3300 проти 2700. Грав на Відочку на Віверні? Може якийсь один раз. Прикольний герой, насправді. Я такі шмотки з четвірки купляю, і нормально. Я ні в чому собі не відмовляю. Так, не, трічка, Себастьян прилетив собі знову в Оріон. Сінкью, снобола немає, видає останні шарди. Ой-ой-ой, треба ротацію Вейдбіану робити, його зараз будуть добивати, а в нього жодного телепорту немає, ні свого, ні звичайного. Амара добити, Амар помер. Так, добре, Вейдбіан там накидує, щось робить, але... Ну, розмін трійку, в четвірку, я думаю, що це... Неважливо, для кого це плюс. Плюс для Nothing to Say, напевно, все-таки, то, що підійшов сюди ще на експу, подемажив трошки. Ну, дивись, в нього Witchblade буде прям за 600 золота. Ух. Оце буде прям боляче. Бо, не знаю, оцей Arctic Bio... Це ще по грі, якщо йому впадуть нейтралки класні, да? Growbow впаде, або, як його... Сагайдак цей, коротше, блін, забувся, як зветься шмотка. Який? Йоси, боси. Enchanted Quiver, о, квівер. Там взагалі така імба. Ні, Віверне кор мені супер подобається. От на мід, коли в тебе є отакийсь джагер, який може битися, да, і там Фаріон, що теж підростає, типу, який теж дає якийсь демедж, то Віверна прям суперовий, не знаю, герой. І з дивного, LGD грають більше в бот, хочуть продушувати Амара. Hello, dude! Омніслешик пішов по ньому, Амар помирає. Чи зможете розміняти Сінк'ю? Сінк'ю 10 тільків є. Там шейкер. Ховається, ухиляється, але все, кому віддадуть? БЗМ віддають. Ну, прикольно, вони дуже сильно пушать бот. Ну, цей тавер зазвичай ти ніколи не пушиш. Ти хочеш зламати катапульту і просто піти в ліс. А вони навпаки йдуть. Ну, всі вже звикли і всі знають, OG грають, оці OG грають одним стилем. В них немає якихось там, не знаю, нових приколів і так далі. Тим часом, коли попередній склад OG, да, ти практично ніколи не знав, що там відбувається в грі. Там щось несеться, всі кудись біжать, якісь герої. А тут от, якби, душать Амара і ніби непогано виходить. Там на міду не на Синктосей. Ну він з хастою, він навряд чи попереду. Хаста, добре. Проти ну, горить, вихилює його Y. Молодчинка, уває четвертий рівень. До речі, це та сама наша улюблена Enchantress. Ота без пімпетусів. Ну глянемо, як воно буде далі просто. Бо Пепей, наприклад, коли грає на інчі, він багато відділяє фарму собі в лісі. І в нього є оці якісь там холілокети, і він такий, типу, тут щось подивимося. До речі, ні, на топі нічого не буде. Ага, секунду, Аме ставить варт.
Ну, варт не зламати, хоча та їх вистачає RNG. Окей, відіграли і просто. Пейо, це хто? Він на турнірі є тут? Ні. Ну, а чого? А що сталося? А, були певні причини, невеличка кількість... Ну, декілька погано прийнятих рішень, які в кінцевому результаті, знаєш, так обійнялися разом і дали по голові. От. Я зрозумів, зрозумів. Та. Ну, буває, буває, нічого. Може, наступний раз пощастить. Можливо, можливо. Себастьян Депс на топі, в Сінкю ще є панч. Непоганий, до речі, блайнд. Панч летить в Оріона, має добирати себе, хоча він насправді, боже, виграє тут мільярд мільйонів часу. Проблема невеличка в тому, що за цей час нічого не сталося. От. Ну, добренько. Буде топ падати. Ну, класно, класно, не знаю. От ігри, які я дивився LGD і RNG, вони Форіона беруть постійно. Просто постійно. І настільки душний герой. От просто прилетів, пеньочки, відразу якась двіжуха, все, вже тебе пушить і так далі. Ну, знову ж таки... Веселочок я вже в Фейдбіана. Можна пробувати вбивати будь-кого. Так, на Бізієма нападають. Бізієм, Бізієм, панч. От неприємно зараз задує ще Котл. Вайпер прийшов. Прикольний герой. Прикольний, прикольний. Щоб ушобить? Нічого, просто прийшов плюнути один разочок. До речі, бачиш, Амар любить зеленого героя грати. Бач, всі зелені артефакти йому робить. Нейтралка тільки якось трошки вибивається. Телепорт на нижню лінію. Юрагі, привіт, як твої справи? Ти один тут, пиріжечку, веселок, я по ньому. Станчик пішов від Сінкю. Сінкю не використовує свій ультимейт, тому що розуміють, якщо використає, він зробить телепорт. Юрагі. Юрагі не вийде вже звідси ніяк. Юрагі добити. Ще Фуріона може забрати? Горить, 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 горить. Один удар. Нейтральний кріп. Ні. Шкода. Було близько. Весел тікнув останній раз. Але він так, але нормально надмажив, глянь, Фуріон в один момент просто відбіг в бік, тому що зараз фирк-фирк-фирк. Але що, кіл є кіл, приємно, найбільше нетварс на карті вбили. Там якийсь смоук. Оооо. Сеп в цій грі взагалі шарт першим слотом купляє. Wait, what? Окей, ну я не можу його... Виходи. Машина, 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 да, вийшов. Да. Вийшов, дивись. Сюда, Вая вбийте, будь ласка, засмоки. Так, він байтить, він байтить. Ну так Why? Це ж смішно, у нього ще 20 тіків є. Дві шапки. Боже, як файно в нього все. Да. Шапку на одне вухо, шапку на інше вухо. Вухо? І ти ж шапку на вухо вдягаєш? Так, да, на вухо натягую, так, щоб тепло було, знаєш. Не дмухало мені. Розумів, розумів. Там в Млинові, воно, знаєш, вітер, поле. Да. Гай. Село, дві хати на все селище і все, якби. І то в другій жив ти, а тепер немає тебе тут. Ну... Що я можу сказати? Таке життя? Життя бентежне. Так. Що, як ти шарт на шейкері першим слотом? А чому він не хоче... Я нічого не буду говорити чого? Про шейкера. Мені мені просто цікаво. От чому він... От в нього 1100, так? От чому він не хоче купити блінк? Ну, просто коли ж він купить блінк, ну це хоча б... Ну, блін, ну сильно змінить героя. Як не крути. В тебе з'явиться опція ультанути. Ти на нозі ніколи адекватно не знайдеш. Не зайдеш. А тут є якби Фаріон, який постійно спавить ентів, да? Навіть в файті не на лінії десь, да? А просто серед лісу. Ну, можна все одно підстрибнути якось. Не, я щось не знаю, не до кінця думаю. Може думає, поки що думає. Ну дивись, там ж якби зменшення зарядки на 2 секунди на фісурку. Ну, все одно таке. Ну що, ну, буде раз не в 15, а раз Вайпер, в 12. Айга блить, горить, палає, запльовує Вайпер у нас по Сінкью, Сінкью, Фейдбіан викинув свій ультимейт, ультимейт Фуріона пролетів, без БЗМ знявся щиток, БЗМ боляче б'ється, разом Фейдбіаном, а тут Себастьян, ну шлем, сюди, Фуріончика зжерли. Ну, непогано, непогано побилися. Там. Молодці, УЖІ. Віверна де була, не знаю. Да, Віверна була ніби поряд, але якось вони довго вбивали, я так розумію, котла. Там щось позалітало. Так, він все-таки шарт купив, так розумію, да, не брав блінк. Там буде, ну типу, просто це АОЄ стан, якщо так подумати, ультимейт Віверни на Сінтусеї, намагається в соло вбити Біазіема, але це складно буде зробити, мені здається, що це щось самовпевнено було трішки. Але все, ну сам факт, кулдаун на ульт Віверни взагалі не, ну як для мідера, нічого такого. Ну, типу, ти можеш натиснути. І так він Ембера от пофідив, скажімо. Ну, не пофідив, а відігнав. Шейкер, шейкер, шейкер.
будуть якось тут? Ой-ой-ой, не будуть. Там, Чинкью, неприємно, БСМ під веселом. Фейдбіан підходить, відлітає в нас БСМ, Юрагі там з Трощилом розбирається. Хто сильніший, Трощило чи Їжак? Їжак. Їжак, очевидно. І насправді... На першому левелі, подивись на цього Трощило. Ні, ну в нього більш страшніша морда, але він, я думаю, слабше буде, як не крути. На топі, о, Сінкью помре. Nothing to say. Ой, там Амар прям вже розуміє, що треба битись до кінця. Nothing to say ще... Йоси, боси, ще під ДДшкою, Вічблейдом, Арктик Бьорном, там демеджа нереально, а... Біли! Він підставився під фісуру, і там фейстом дожирають його! Фейтбіан робить телепорт, не робить телепорт, в таверну він летить. 3000 переваги вже за командою OG, і Юрагі, якого дуже довго ми не бачили в бійці, зараз буде йти душити, диви, два удара, і таверну. Інча для Блістлбека таке. Так от, що тільки хотів сказати, і файт почався. Досі, ну в LGD, немає героя, який підстопить Блістлбека. Немає якогось Бладсікера, немає щось таке, що кине в нього стане, він постоїть, слоу якийсь і так і тому подібне. І от що зараз робити з ББ? Да, окей, весел є, добре. Але якщо команда буде поряд, умовно, там якийсь блайнд, щось типу того, ну це ж супер. Не хіроша набить. Ні. Ні, зараз не підійде. Ні, передумали. І Шейкер робить Іул. Ну, я продовжую слідкувати за себе. Я не можу його флеймити, да? Два рази людина в ряд TI виграла. І взагалі, якби, ну, геній доти, мажор, да? Мажор недавно виграв. Да, перший в своєму житті. Просто, ну, цікаво глянути, як він... ну, Іул, ладно, Іул порядно, в принципі, виглядає. Проти Джагера завжди кльово. Девід Тоскарчика там трошки 2,5 секунди політати. Подивимося, так, що хотів глянути, що там Аме? Аме Мжолнір рейд кліком купив, а шарт не взяв ще. Окей, окей, дивимось далі. Фармити треба трішечки пофармити, подумати і з цим вже піти битися. Рошана б'ють, ну я ж кажу, що вони будуть його бити. Тайга протискає ультимейт, буде вихілювати Юрагі завдяки своєму ілюмінейту. От. Себастіан, треба стане. Там Гроубоу, до речі, для Віверни впав. Ні разу такого не було, от на тобі. Пеньочки зайшли, але... Що це дасть? Мені здається, то коли Оджі вже в сетапі, ну, типу, Вайпер стоїть в позиції, Котл задуває, і є Шейкер, там дуже важко зайти в рушпіт. Прям дуже важко. В Амара є форстаф, у Тайги є форстаф, умовно від Умніслеш, дивись, Умніслеш пішов, збирається на Умніслеш, це було дуже класно. Форсіка просто, два форсіка працюють супер якісно. Себастіан ультимейт відкинув, але він вже помер. Джагеру потрібно робити звідси якусь евакуацію. Евакуація, аме, бігти, аса, не збирається зупинятися у нас Юрагі. Під інчантом він знаходиться, в спроти, закрили його, дивись, вони вб'ють! Окей, вперше вбили. Але вдруге не вийде. Чекайте, біжіть. Біжіть, поки ви живі. Біжіть, кажу. Та це все одно файт на користь OG, як не крути. Вони мало того, що забрали Рошана. Два форса ідеально працюють проти Джагера. Просто там на такі якісь нереальні реакції другий форс був від Тайги залетів. Там, мені здається, Вайпер, знаєш, не доїхав до кінця рендж свого Хіркенпайка, вже відразу там відправили його далі. Ну що, класно, залоджили уль Джагера, стягнули всіх, вибили курсу з Віверни. А курса мало каде, ну але anyway. І що? В LGD? На верхній лінії, привіт, як твої справи, весело на нього накидуються, але користі від цього ніякої, тому що здоров'я багато. А Фейтбіан у нас геть не бойовий. Він такий містер веселочок. Так. І в LGD проблеми, я думаю. Щось так виглядає поки. По такесеньку, 5000 за OG, і не виглядає так, що от є цей їжачок, але він перетвориться в зірку. І він ще далі Лотос собі, до речі, робить, не робить БКБ. Ну тут БКБ насправді таке собі. Лотос реально краще виглядає. А Солар, як його... Весел зняти Лотосом, плюс Джагер може ультанути в Лотос. Там прям... Вау. Ти бачив, як Юраут? Оце один удар з Вічблейда. Ну і там декілька ще потім зверху. Це... Просто як відвалюється шматки. Да. Ну блін, в нього 2200 хп. А тут скільки? 9%. Ну, лол. Угу. Ну і плюс Вічблейд ще сам тікає інтелекту багатько верне. І за анімом вона зможе накидувати по кожному з тих героїв. Вони всі щільні доволі.
Так що... Не, чому, якщо з такою логікою, чого вайперу не роблять Witchblade? З першим спалом. Абісі, я знаю. Ну, от кому? Класно абузно Віверні, Вайперу, Дазлу. Пакові. Ні, я маю на увазі абузно з якимись спалами їхніми. Ну, Вайперу, типа, з цим, Дазлу з Пойзоном класно, я так більш особливо не знаю. Ні, просто дивно, типу, на Вайпері ж теж ніби виглядає непогано, якщо виходити з логіки, що ти бафиш спалом. На дровочку спелом. Можна купити. На дровочку. Юрагі заходить в топі в смоках, знайдуть, скоріш за все, Тетінчу, знайшли Уайя, ну і Інсенс має помирати, Форстафа в нього немає, Форстаф, ні, далеко летить і помре. Ну, смок за Кілінчі, типу, абсолютно не те, що ти хочеш, абсолютно не те, що ти очікуєш від цього смока. Бізєм, до речі, робить лінку. Оооо. Оце чоловік хоче виграти, а не оце я куплю Каю Сенж, і воно буде менше на мені працювати. І більше демеджу буде робити. Та. І потім в кінцевому результаті тобі дали курсу, і ти все одно вмер. Як прикольно. Ну, а ми вже з Яшою. У нього 1500 золотих є, тобто скоро Сенджен Яша буде. Після Сенджен Яші, швидше за все, ми побачимо шарт. Для того, щоб літати швидше. Я просто дивлюсь на ББ, в якого Лотоса ганім ВГ, і він далі собі робить абіс, але ти кажеш, ну, в Амі є Яша. Я такий, якось... Це типу... Між ними різниця 800 золота. Ну так, тобто, просто слоти на ББ виглядають якось чуть-чуть по... Ну, прикольніші, так. Да. Цінніші, погоджусь. Того, що це 100% штука. Бастя, зверху, привіт, як твої справи, Сеп, до таверни, відвалився. Але що далі, thank you? ТПшечку звідси робить, ТПшечку. Не зрозумів. А, нормально. Красунчик, а що, чіба? Я нормально тобі. Насі досе, що, чіба? Куди ти тепаєш, а ти з Котиняка? Пам'ятаєш, тебе накинув до міді? Що це таке? Він робив ТПА от звідти. Для чого він викинув хіл? Я вже бачу, як відкриває, Сінкю відкриває, там дитю результатів. Да. Дивись, чувак, дивись, що я вмію робити. Подивись на мій екран, показати параметри керування спільними істотами, до побачення. Да. Ну, це був більше ти так робити не будеш. Не знаю. І це про тому, що на боті Форіона підловили і вбили Форіона. Ну, Оджі поки прям відчуває силу, як на мене. Я ще думаю, що Тайзі пошвидше треба буде гем взяти, щоб прибирати... Щоб взяти Вествіжон. Да, да. Закрити максимально на своїй території, чуть не під фонтаном, щоб вони не могли виходити і боялися, бо не знали, де що стоїть. Просто в нього зараз є шарт, вони в макро будуть катати LGD просто по всій карті. Але він степався б, правда? Ну він ж степався б. Так, да, я думаю, степався б. Ні, так ні, степався, він відразу натиснув ТП, відразу. Брістлбек там фиркнув за ганіма, дав тичку, і він би не встиг дати ще, ну, мінімум 2 удари, а то і 3. Та він встиг би степатись, 3,5 секунди ТПшка на фонтан. Якби... Ні, це крінжак насправді, не знаю, що сталося. Знаєш, за чим я сумую? От я дивлюсь на Сенджен Яшу, і мені так сумно стає. Я пам'ятаю, як вона каліцтво робила, така класна здібність була. Пам'ятаєш, як воно калічило героя? Да. Анімація прикольна була, да. Блін. Це ж згадалось мені так, аж якось сумно стало. Брайсбенд, Базила, Ваквілупсько, ає. Така класна купив. Дота була, да. Формалшил купив і зразу хтось згадав про тебе. На лінії, хто проти тебе стоїть. А ти Абадончик. Абадончик. Так, що робити LGD? Нічого. Продовжувати фармити, набирати масу. Вони зможуть вбити, мені здається, ББшку потім. Ну, так, ВЗМ, навіть. Що, нормально. Чим вони його застанять? Чим? Так, а далі? Омніслеш? Це було... Це було крик Рахівського крижня. Юрагі заходить спину, дуже... знайде зараз Вая, один удар. Так, ага, мінус Вай. Це було саме. На що вони надіються? Ну, що він не поставив ермінант? Ну так. Ясно, чудово виглядає, просто. Ні, я не вірю, що вони вб'ють ББ. От він ще купить собі далі Абісал, в нього і так 2500 хп. А, я так розумію, мені не показується бонус. Скільки тебе показує на Брістлбекові армору? Дай гляну.
12 всього на всього хватить, з нього більше немає. А, тобто сплитки, армор ми не будемо рахувати. Ну, добре. Свізі, сплитки. Не рахується. Я думаю, можливо, знаєш, Valve підфіксили це, але я бачу. А що? А що фіксити? Що фіксити? Що не там так? Написано, ти заходив в Steam хоча б раз? Куда? В Steam заходив? Папку, ну, в корінневу папку, куди там Dota ставиться. Там ж написано Dota 2 бета. А, вибач. Питання є? Нема є, питань. Так, все, по факту, дарма беканув. Що, мені здається, OG чекають на Рошена. Я не знаю, ну, якщо LGD не будуть його тут контестити, то, напевно, можна вже далі особливо і не грати в гру. Я не вірю, що вони просто виб'ють з ББ, от, типу, 5000 хп два Гніму рази. На Сінтусеї. А Гніму на Сінтусеї, він може оце от напльовувати, робити більше проблем, але за ним буде в Дзем вилітати зразу. Ще одна фісура в Ліон прилітає. Що? Але GD хоче прийняти бійку перед Рошаном, добре, пішов якийсь демедж по Брісталбеку. Ладно, Віверна поки непогано приє по ньому. У Ами ульти немає, типу, що ви плануєте тут зробити? Я розумію, ви хочете побитись, окей, але зараз хілка закінчиться. От хілка зараз закінчиться, її вб'ють умовно. Віверна непогано. Якщо квівер впаде, квівер ще дає трострайк стички першої. Тайга, тайга, тайга. Гем, привіт, привіт, гем. О, бач, я казав, щоб він взяв гем. Я не казав, щоб він ним фідив, але то вже інше. Nothing to say, ферставчу. Добре, Амар вперед теж. Бійка поки дуже невнятна, Амар робить тепаут, ой, як збити. Джагер ультанув, а по кому? Добре, дивимося за бійкою тут. Ама намагається закрутити Брісталбека. Чудово, повертаємося назад, там вже мінус вайпер. Бастіан, а там Себастіан розвалюється, б'є всіх зараз ультимейтом, ГБХ сюди, лу! Майже демеджа завдав, три тони, ні. Як достатньо. Вони це, типу, розкайтили? Що таке? Алло? Алло, OG. Ти бачиш, які Ами завдав демеджу? Подивись просто на ДПС, він двох корів в помийку в соло відправив. Так кого? Вони нічого не зробив. Так, він за... ВСМа і Юрагі. Він за зону в'їхав, не вбив нікого. Ну так, але вони бігли в паніці і кричали, не бий, будь ласка. Ну, що стоїть зараз OG, нереально. Нефритовий дракон, не бий. Да. Що немає Рошана. Якби Рошан якось пошвидше заспавнився, це було б, звичайно, епічний епік. Ну що, треба БКБ на Брісталбекові. Ой, далі. Ончант Квівер. Опа! Блін, я навіть не знаю. Да, ну, напевно, що Квівер сильніше, ніж Грубо. Ні. Мені здається, що ні. Квівер, може зараз сильніше, але коли в тебе будуть айтеми, то Грубо точно краще. Тому що воно ж якби збільшує демедж, не забувай. На 15%, да. Угу, це дофігіща. Ну, атак ренж, напевно, що все-таки більш вирішує. Mm-hmm. Бо там все одно Віверні і Пайк роблять з цим білдом. Mm-hmm. Щоб ще стояти, ти не бачиш, звідки по тобі прилітає. Оджі, що, трошки підфідили. А Марія, так розуміє, не хоче купувати БКБ, бо не хоче? Чи що? Що, Романе, дивись, я, ну, хоч я і аналітик, правильно, ну, це ж правда, це так. Факт. Дивись, але ти міг би мені допомогти розібратися з цим бандитським клинком на Ами, який? Як воно працює, розкажи, будь ласка. З яким клинком? Ну, цей, що в нього нейтральний артефакт. Блейд це, Бріджен. Він називається бандитський клинок? Да, бандитський клинок. Зараз, Юрагі. Шарди, Джагер заходить, баш першого удару, Абісал. Аме не подобається, це дуже все. Ох, там непогано. Але гарно працює. Та ну, блін, в БСМа дабл демедж, він з боку так гарно накидує. Ну, на Рошані це... Скільки вже файт навколо Рошана? Мені здається, всю гру, ні? Треба спробувати, не знаю, якось папнути легку ціль, умовно, на інчу напасти. Таска довго вбивати, бо сноубол. Ембер, непогано стрибає, от власне те, що треба. Непогано все від Сінк'ю пішов, викочуються вони звідти. Там був лотус? Да, там був лотус, і зараз застане Ембер. Непогано, мінус один, мінус два. Саппорт інста байбекується. Це вже, в принципі, непоганий початок. Nothing to say, а що ти тут робиш? Nothing to say. І, скоріш за все, він відправиться в таверну. Теж є байбек, байбекається, мінус Ембер. А от Ембера байбека немає. Брісталбек ще, в принципі, 1800 хп. Повертається сюди. Тайга помер.
Чекай, і Омніслеш ще присутній, у нас у Аме готовий його викидувати. Міша, чуєш? Себастьян в спрутиках стоїть, Джагер закручує, Сеп помирає, там Амар до кінця намагався вбити Сінкію, але нічого в нього не вийшло. Чуєш, а що робив Юрагі? Чому він не був в бійці? Де він був? Ну там я разочок бачу, він стояв в спрутах. От. Але його б'є призи і Квілінблейд. Є, але мені здається, що через кількість сповільнення якогось різного, типу є там шарди, віверна плює і так далі, і в нього немає БКБ, і він не може адекватно забігти і почати бити. Але LGD прям вау. Ну. Прикольно, чуєш? Вони так... Я тобі скажу, демеджу не дуже багатько видано, Viper там 7,5 тисяч десь нахаркаплював. Але я не знаю, як вони так провели файт. Ну, типу, щось там не було Юрагі, він мав битися, він десь поки там мав бути поруч. От дві бійки, LGD якось максимально геніально кайтять файти. От розтягують. Джагер в бік. Ну, тут зараз, ладно, зараз LGD нормально робили, але за рахунок того, що супорти LGD нічого не купували, і сейвили, мені здається, це було навмисно, знаєш, сейвили гроші, типу, під розпід, щоб байбекнутися. От. І от цей момент вирішив, тому що Віверна, то... насправді, то якщо так подумати, LGD зав'язали три байбеки. Два на супортах, один на Віверні. Да, Віверна зараз за Егісом, але anyway, рано чи пізно настане момент, коли він помре. І... да, і вони... буде сидіти в Віверні вічність. Да, вони то забрали, звичайно, Егіс, це все класно, але з іншої сторони... OG баєв не тиснули, тому тут ще... Тут питання в тому, як зараз LGD розіграють цей Aegis, тому що OG, я думаю, не проти теж фармити. Того, що якщо подивитись на їхніх героїв, да, ну Viper зі слотами, з левелом, Ember так само, та й власне, от там, а Шейкер навіть, до речі, не носить філософський камінь, можливо, віддали котлу, да, віддали котлу. Окей. Блінк є, все, блінк є, в Себастьяна є блінк. Дивимося на реалізацію. Він десь нафармив такі 100 кріпів, я не знаю звідки, але вони є. Що хотілося би сказати? Тобі потрібно було б, щоб ти подивився на фейт Б'яна, як тобі білдачок. Нормально такий вибір у нього? Знову ж, броня не показується, тому що нашу. Да, мені подобається. Керваска така собі, знаєш, ротофатосик, щоб зупинити цього брістлбека. Цікаво, чого він Глипнір починає затосу збирати, бо вони, певно, малувато станів, скоріш за все. Може, з Хекс краще купити тоді, аніж Глипнір? Я не знаю, мені на Фаріоні, мені взагалі Глипнір на отакомусь Фаріоні, там, я один раз бачив ще на відомому паку, ну там, коли гра підзатягується, не знаю, дуже імбова шмотка. По-перше, дає купу статів, купу демеджа, але оцей АОЄшний кетч, дуже класна штука. Не знаю, сильна шмотка. Да, і він її... Нормально. Він зараз прям буде товстий. Жесть просто. Окей, інча, бачу якийсь хп тут. Ага, тут Шейкер щось там... Фісурку якусь давав. Вай, підходить, типу каже, дивись на мене. Хоч вбивай, давай вбивай мене повністю. Фісурка пішла по Ваєві, боляче. Він в Колден Брейсі стоїть, хілиться. Там БСМ з ультимейта Фуріона прилетіло дуже і дуже боляче. Вай, ще живий. А Тайго вже вбили, в Юрагі половини здоров'я немає. Тим часом Вая догризає у нас БСМ, у нього є ще один заряд, але Віверна на Сінтусеї не готовий відпускати, все. Текли. П'ятірку на п'ятірку розміняли? Розміняли п'ятірку на п'ятірку, але єдине, що гем тут... гем лежить на хардкемпі. Чат, ну, людина-сусід, на жаль, ніяк не може це пофіксити. В мене... Це просто вас в чаті тренують. Турбуйтесь, щоб ви знали, що таке людина-сусід. Це в Техасі сверлять? Да, в Техасі. Такий... Вітаю вас, чатик. Доброго здоров'ячка. У нас тут прекрасна гра. Так, що? Аегіс поки не розміняли. Таврів особи ніяких не попушили, тому що, в принципі, воджі лишився один. І якраз на нього LGD і йдуть. Ну, LGD чуть камбекнули. Того, що почався, це був вже оцей момент. Коли вони так почали трошки, скажімо, підпросідати, OG там почали літати по мапі, якось там когось ловити, Фуріона в боті вбили, перед тим на топі двох героїв вбили, і от потихеньку...
Повертаються до гри. Да, а зараз LGD все це переломили і все окей. Але знову ж таки, гра 22-22, і вона ідеально описує гру, що куди, що куди. Що жодна з команд не може захопити якось так. Так, в нас вже 20 тисяч переваги, ми йдемо вас вбивати. Поки нічого не відбувається, не забувайте чат, також, що ви можете підтримати Збройні Сили, купивши мерч мейнкасту, і 50% від купівлі перейде Збройним Силам України. То? Отак от. Десь посилання в чатику там періодично вискакує. Дивіться. Футболочки, худі, все, все для вас. Так. Плюс посилання є так само, власне, під трансляцією. Взагалі можете піти під трансляцією і поклікати там по різних посиланнях. Хоча гра цікава, можливо, вам вас немає часу це робити. Після гри зробите, в паузі. Поки що вона буде, мені здається, така, знаєш, стояти на одному місці ця гра. Мені здається, що наступного Рушана будуть чекати команди, і ніхто не підставлятиметься. У LGD проблема в тому, що в них байбеків немає ні у кого. Ну, якби немає можливості їх юзнути, тому що ще майже 2 хвилини у Віверни, і у супортиків така ж сама історія. Тобто так, там потрібно чекати. Папнули смоук. В Шейкера, до речі, нарешті з'явився Блінк. Ну і, можливо, хороше ехо засетапить все-таки якусь двіжуху. Ні, ну я дивлюсь, все, мені більш нічого не цікаво. Я он відкрив Себастьяна і поїхав. Смоук на смоук, до речі, хто як зреагує. Джагер з Блінком. Ага, ага. Все, все, все. Побачили один одного. Ну і, в принципі, відійшли. Ну і все. Віверна з БКБшкою, до речі. Це теж проблема. Юрагі, Юрагі, а хіба це та ціль? А ні, здається, що та ціль. Дивись, скільки демеджа видають по ньому. Спроти закрили Юрагі, він на спайдерлексах вибігає. Чуша, чого йому так боляче? Ну, Віверна, як не круто, і знову ж таки, 9%, 3200 хп. А чому? Цікаво, я думаю, він буде робити сатанік, вже чим те, як швидко в нього падає хп. Плюс, коли в нього 800 демеджа з руки, сатанік ніби гарно працює. Я хочу муншарт. Атак спід для того, щоб башити, ну не дуже. Хоча б кірасу вже тоді робити, щоб вибивати ворожу кірасу. Амар не робить кірасу? Амар робить скаді. Ні, Амарові все рівно, у нього своя до атаки. Він керрі, позиція 1, піки. Це ж дровка, ти не бачиш? Він на дровці грає. Okay. Два в рейзбенд. Просто там Фаріон купив Глейпнір Кірасу Весел, знаєш, і типу, так під командочку грає. А тут якби... Ну глянемо насправді, з однієї сторони теж непогано. Вембера там з'явився, до речі, Ганім, правда, вже давно. Є Ганім, є Шард. Демеджа теж багато Вембера. Питання, знову ж таки, як напасти? Дуже гарно б'ються команди, гарно стоять. Дабл демедж у нас у Аме в ботлі. Дали йому пляшку. Але він, на відміну від наших сусідів, її просто в руки бере. Да. І це поважно. Чат, ну я не можу ніяк фіксанути людину-сусіда. Ну що я можу йому зробити? Зараз не заборонено. 7 година на вулиці. Романе, дивись, 1700 людей дивиться. Так. Це. Їм всім вони, думаєш, дивляться через те, що ми коментуємо? Вони прийшли слухати симфонію перфоратора. Ти не знаєш, як сусіда звати? Я жодного не знаю сусіда, як звати, який в будинку живуть в мене. Гершанчик з'явився, там аганімчик, вау. Там смачний гершанчик, там свій флеш для Джагера вже от підходить, я вже бачу, як він ультує 2 рази. Оджі навіть не контестили, Ембер закинув сюди ремінантик, але смішний ні. Прикол. Смішний, смішний, дуже смішний прикол з ремінантиком. Угу. Ні, ну, мені подобається, коли з третього Рушана падає Агнім. Це насправді, здається, що частіше падає рефрешер. От скільки я ігор дивлюсь, то дуже рідко падає Агнім. Там 1 з 5, що є, що цей Агнім є. Ну, бо він дорожчий, ніж рефрешер, погодься, набагато. Да. Як мені здається, він навіть питання і в дорожчий, і в тому, що він просто банально більше дає. Тому що от впав би LGD рефрешер. Ну, він не якийсь тут суперімбовий.
ну, взагалі фуфло. В тому плані, що немає там енігми, там щось типу такого, да, де класно зав'язати. Тому, в принципі, що, я не знаю, гра за LGD, гра в їх кишені, зараз супер великий джагер, 32 тисячі нетворсу, Bristolback відразу після цього сильно провалився по нетворсу. Що знову ж таки? Опа, СМ, а його в спрути поставили, закрутити, забашити, він втікає. Не встиг, не встиг на джагері. Ще блінк на кулдауні 3 секунди був, щоб застрибнути. Це максимальна журбина, до речі, що ти протискаєш БКБ, а ти все одно на ремінант повернутися не можеш. Ну, такий талант, що. Я бачив в DPC одну гру, де ПАшка Хіркін Пайк собі купила. І не мала проблем в житті. Ну, на хайграунд, звичайно, ми масно заходити. Фісура задувка котла, і там нічого живого не лишилося. І вайпер з скаді на харку я тобі в обличчя. І ти нічого не хочеш робити вже після цього. Шарда немає у нас в ОНЧ, їй було б якось простіше трішки жити. Але то вже таке, то думки про п'ятірку. Ну, насправді, в вайпера багато демеджа з цим скаді. Просто питання в тому, що йому не особливо, скажімо так, дають бити. Ну, по ньому розряді чомні слеш умовний, і він помре. Навіть та ж сама Віверна вдаряє по ньому, і ти вже не дуже хочеш. Ембер, БЗМ, ой-ой-ой, він щось трохи не в ту сторону, БЗМ. Там котиться з ним таск, але таск не встигне, в таска ще... Ще один є. О, флікер непогано, здіспели в себе, добре, далі. Ой, все одно дебаф Антікберна. А більш нема, Фуріон залітає. Прив'язочка, окей, БЗМ, спрути, БЗМ. Благословляю БЗМ, ріп. Ой, було непогано. Питання в тому, що за весь цей час OG нічого не зробили, ніхто не попушив топ, не намагалися, знаєш, якось виграти час. І що, треба форсити байбек на ньому. Так, а мами з руною магії, я вже бачу, як він хоче мені слеш скидувати. Він мені здається, зараз побачить героя і кине в нього просто. Та там на свій флеш 14 секунд кулдаун, лол. Угу. О. Ну що, хекс у Фаріончика з'явився, гадав, Фаріончик, хекс, просто... нормальний такий. Грошей, я не знаю. Виходить, що не обов'язково купувати всякі лайняні айтеми, щоб... Так, шейкер, зайшли в шейкера, непогана курса, мінус шейкер, треба байбекатись. Мені стеж, пішов у Юрагі, боляче, йому Юрагі помирає, і перекидується одразу на БЗМ, а три байбеки від команди OG, і виходити звідси, аме, там тим часом в шейкер здав якусь фісуру, незрозуміло, по Насінтосеї живий, і протиснув сирочок, вибігати LGD звідси і втікати, прощатися з супортами, до побачення. Фуріон, чи зробить телепорт, Абісал в голову розіб'ють? Ні, не розбили, добре. Нічого не дає це OG, навпаки, гра прям нереально стала важкою, байбеків немає, тепер більше, і та й все. Якби Шейкер, ти сказав, що він дав фісуру, він якщо що ультанув Віверну, от, але не зміг її добити, не вистачило демеджа. Герой кльовий просто. Да. Дуже кльовий герой, мені подобається. Ну там 0 кріпів було, ай, чекай. Ага. Це дейбек, просто хекс, це дейбек. Ну а що? А, Юрагі сюди прилетів, Юрагі. А не проти Аме битись, до речі, не проти. Не такий Юрагі, не проти. Ну добре, мінус Егіда. Ні, ну в нього є демедж на Bristolback, він непогано б'ється, до біга розділилися, залетів сюди Fate Beyond, якось би збити ТПшку, немає. І пройти немає, і Спайдер Лекси на кулдауні, стоп. А лишається тут, власне, Джагер. Ну, є Віверна, є Джагер, і навряд чи тут щось зміниться. Фуріон залетів, кинув просто Глипнір і полетів назад. ТПшка без кулдауна, прикольно, мінус Вайпер. Теж, так, пішов по Вайперу, Вайпер на горі. Спроньк від Інчанта. Хто казав, що Інча юзли... Хто? Хто покажи на Інчу? Мені. Хто на покажи Інчу базар? Не знаю, не я. Це був не я, Романе. Будь ласка, імпетус. Один, просто добив героя, добив, все. Кіл його, скільки його золота дали? 463 плюс 462. Блін, ну, це, коротше, це що, дивись. Зараз шейкер, дає ехо слем в п'ятьох, туди котал задувку, Bristolback фирка і все вмирає. Робочий план, мені здається, так і буде. Так, Юрагі в мене зараз... небагато. Ну вони так на близько стоять, погодься, дивись. Ну, де шейкер? Де там шейкер наш? З Shadowblade-ом.
Ну, в Себастін нам паблік, мені здається. От він на пост 5 зайшов жетони пофармити. Ну, треба щось, якби, ультити. Ультити. Так, от зараз момент, зараз момент, зараз момент, шей! Шейкер не... Так тут була стільки кріпів. Ну, не пішло. Ну, не він пішло. Добре зробив на Брістлбеку. Він зайшов, забив. Я, а чого він не ультанув? Ну, бо, на що? Що, ти порахував, скільки хаслемів було? Бо я рахував. Ну, десь два чи три. Два? Два? Давай хаслема. За, якби, за 45 хвилин. Позиція 5, Ршейкер. Ну, так, типу. Ну, так. Ну, так, знаєш. Не дуже. Не дуже. Мені здається, Bounty Hunter пост 5 більше користі дає. Хоч трек-кіл якийсь буде, знаєш, віжен там додатковий, на тебе синдрі витрачають. Ні, поки, поки. OG, ну, глянь, я дивлюсь на графіки, 30-та хвилина, і в них прям все добре було. Вони так непогано, під 10 тисяч понабирали, але оці бійки на Рошані, LGD прям, ну, дуже гарно б'ються. Супер класно кайтять, супер класно розводять. Не віддадуть так просто LGD карту, прям потіють, видно, що потіють, ну але поки я не поняв, вони хоча б спамили VR-ку раніше, да? Да. Було так? Так. Добре, воно в'яже, Gale Force цей, ну окей, чому він не ультанув, я, коротше, не знаю, мені з моїми 2000 ПТС я не розумію, чому так, от. Я тобі теж не можу чого пояснити. Бо в попередній день, вчора, ми бачили таку ж саму ситуацію. OG грали проти Team Liquid. В першій грі, чуть не в першій стадії, забирається цей шейкер. Він позиція 5. Вони програють гру, ну, супер швидко. В наступній грі вони беруть нормальних героїв. Себастьян грає на віспі. Вони виграють гру за 23 хвилини. Просто, ну безшансово. Якщо вони не будуть брати цього шейкера, а будуть брати якогось іншого героя, нормального, для себе, то, я думаю, можна буде вигравати. Навіть в команди PSG LGD. І це їм важливо, і це їм потрібно. Поки. OG нічого нового не придумали, і Себ їм нічого нового з цим шейкером не дає. Глянемо, як буде в другій карті. Друга карта буде, в принципі, думаю, доволі швидко. Тільки вона з'явиться, ми відразу тик-тик-тик і приходимо до вас сюди разом з нею. Hands up.
Hands up, cause we want that drop. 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 I'm ready to pop off. Drop. Wow.
Ну що, ви готові діти? Да, капітан. Ми повертаємось. LGD, AOG, друга гра цієї Best of 2 серії. На Веспресо, та й таке. Ну і поїхали дивитися, хто, що, куди, якісь трошки нових героїв. Від Спіріти Разори, Марсі і Риск. Добренько, добренько. Євген. Євген покинув мене. Він не покинув мене, його рот зайнятий. Я не зрозумів, ти що, почав без мене? Ні. Але ти... Ага. Окей, окей. Добре, я зрозумів. Ти зрозумів? Ні, то ти зрозумів чи ні? Я все зрозумів, все зрозумів. Отак от мене, значить. Та я окей. Це, ну, міскликнув. Розкажеш, розкажеш. Ну реально міскликнув. Добре, добре. Добре, Романе. Записали. Добре. Книжка в мене є тут поруч. Зошит, так? Да? Так. Да. Добре. Пограємо в гру, потім іншу. Вісп. Добре, це мені подобається. Це нормальний герой. Вчора ми бачили це працює. В якійсь мірі навіть непогано у команди OG. Так що... Краще, ніж Шейкер. Так точно. PSG, LGD, як нормальна команда, блокують... Топові герої проти Рейзера, це саме Faceless Void, Морфлінг, ну і ще є один молодий чоловік, якого звати Terror Blade. За що? От чого вони так? Ну скажи мені, будь ласка. Чому? Не хочуть показати себе, як грати Шейкером? Ну дивись, як варіант насправді робочий, але типу на що? Ну чому? Щоб вони ти подивились реплеї і навчились грати Шейкером? Окей, ти дивився вчора, може, хоча б запис, типу не запис, а статистику, як грали Team Aster останню свою гру? Не дивився? Вони грали проти Entity, і там Cyberlight. Вони грали цим... Лікантропом. Ліканом грали, Лікантропа. Вони взяли Лікантропа в Найтсталкера. На керрі-позицію Лікантропа. Розумієш? Астери. Він купив Helm of Overlord. Той з'їдав, поки де йому задомінованого кріпа. І в кінці просто...